Усупереч тому, чого нас навчають, і тому, що ми чуємо в рекламі чи відчуваємо, змучившись на роботі, кожен з нас керує миттю свого життя. Лише ви насправді знаєте, чого хочете від свого існування. Ніколи не дозволяйте речам чи людям доводити себе до стану, в якому ви вже не почуваєтесь господарем власної долі. Наполегливо обирайте свій шлях, бо інакше його оберуть за вас. Просто покладіть м'яч для гольфу в інше місце. Якщо ви в пошуках надихаючої книги, яка б змінила ваше життя, то уважніше придивіться до книги Джона Стерлекі «Кафе на краю світу». Ця невеличка книжечка вже змінила життя мільйонів людей по всьому світу і стала беззаперечним світовим бестселером. А Джон Стерлекі, популярний американський письменник, входить до переліку 100 важливих постатей в галузі особистісного розвитку, які надихають найбільше. Головний герой мотиваційного бестселеру «Кафе на краю світу» дуже втомився від власного життя, від роботи, від усього. Бере тижневу відпустку і відправляється у мандрівку. Дорогою, звернувши з траси, Джон остаточно заблукав. Коли стрілка лічильника зайшла за червону риску, злий і голодний Джон натрапляє на незвичайне кафе, де блакитним неоном світилась назва «Чому ви тут?». Меню цього кафе, яке принесла офіціантка Кейсі, були поставлені питання «Чому ви тут? Чи боїтеся ви смерті? Чи щасливі ви?». Книга спонукає відправитися нас у мандрівку у пошуках самого себе. І дійсно, тут варто задуматись, для чого ми живемо. Кафе на краю світу – це символ, який мотивує нас призупинитись і озирнутись, подивитись на власне життя під іншим кутом зору. Хто ми і куди йдемо? Ось те, над чим варто подумати. Thank you.